потрібно мати писачок, перш за все, тоді віск і сідати, а потрібно купити краски харчові обов'язково. Яку би писалку не взяли, за винятком деяких буковинських, де переважає рослинний орнамент, яйце потрібно розділити перш за все на частини. В різних писанках є щось спільне, орнаменти. Наприклад, зоря, вона в усіх писанках, практично окрім лемківських, тому що там зовсім інший орнамент. Там орнамент базується на каплі. Для того, щоб зробити писанку, потрібно сире яйце. О. Бажано його перед тим помити легенько з поташем і сполоснути в воді з оцтом. Ну, але зараз ми маємо звичайнісінькі яйця, які син купив у крамниці. Чи нам потрібно вмикнути в якусь краску, чи може? Ні. Ось я, бачите, наношу, ніяк не всядуся, наношу початковий орнамент, гратку. Віск може бути парафін, може бути озокарит. Але з озокаритом важко працювати, тому що він дуже гріється швидко у пальцях. Перш за все, яйце розділяється на 8 площин. От маєте вже дві площини. Скажіть, будь ласка, гуцульські вироби важкіше на писанки наносити, чим такі більші якісь? Ви знаєте, от я люблю гуцульські орнаменти за того, що там строгість композиції. Ну, там є певна якась... Так, вони дрібненькі, там багато заштриховки. О. Але б я не сказала, мені геометричні писанки більш вдаються, ніж рослинні. А чим вони відрізняються? Ну як, є рослинний орнамент, це квіти, листочки. О. А є геометричний орнамент. Ось ми маємо. Зараз я користуюся звичайними харчовими фарбами. О. Їх вдосталь на всіх базарах фарби для яєць. Розводяться вони кип'яченою відстояною водою. Так, кутька здається. Шутка, там є орнамент і гуцульський. Гуцульський. А ці квіточки ми просто крапельку робимо? Так, так. Ну, просто крапельку. То бачите, що не крапельку. Що станеться? А ти ще можеш купити.